Є ще дуже велика проблема стихійних сміттєзвалищ. На жаль, в селі Велика Побійна і в інших селах, і не тільки Донівецького району, ось звідки я родом, ось питання поки що не вирішується. Ось і, на жаль, культура людей наших на дуже низькому рівні, санітарна, і потрібно вже на сьогодні, наприклад, доводити до людей, що потрібно сміття сортувати, і ось, а владі дійсно цією проблемою займатися для того, щоб якимось чином або переробляти, або сортувати, або якісь потрібно вже кроки робити, тому що, повторюю, ситуація екологічна в Хмельницькій області напружена, і, на жаль, ця напруженість зростає. І це все, на жаль, відображається на здоров'ї людей. Я вже не один рік спостерігаю, як головний лікар онкодиспансеру пан Бриндіков б'є тривогу, але чомусь мало хто прислухається до нього. В нас в геометричній прогресії зростає страшне захворювання — рак. І дуже прикро, що все більше і більше маленьких дітей за цю страшну недугу захворюють. Мою родину, на жаль, спіткала ця біда, але, слава Богу, хлопчик, внук мого рідного брата, ось, пролікувався, йде на покращення. Дай Бог, щоб він довго жив і був здоровий. Але закликаю всіх людей, не будьте байдужими. Якщо ви бачите порушення, ось, особливо екологічного законодавства, санітарних норм, звертайтесь в поліцію. Хай вони актують, протоколюють, ось, але фіксують ці порушення. Бо, на жаль, ще раз повторюю, визвати представників екологічної інспекції державної чи санітарної служби практично неможливо, тому що екологічна інспекція для того, щоб виїхати, потрібно брати їй, вдумайтесь, дозвіл в Києві, в центральному відомстві. Це пройде місяць, потім, коли це все буде, практично проблеми не буде, буде інше. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.